Це Михайло Кузів. Премію братів Лепких він отримав за внесок в українське образотворче мистецтво, а також за популяризацію творчості Богдана Лепкого у малярстві. Хто народився на Бережанщині, чує мову про братів Лепких, коли звучить їхнє ім'я, це щось таке рідне і близьке. Це зразу відчувається почуття гордості, але й відповідальності. Мій дід і прадід були сусідами Лепких, межа в межу, хата в хату. Якраз було пробоцтво і їхня хата. Так що навіть родини спілкувалися на протязі ще тоді життя в селі Поручин Лепких. За ті ж заслуги премію отримав художник, брат Михайла Кузєва Олег Кузів, який не був на врученні. Так само не приїхав на вручення і письменник Віктор Палинський зі Львова. Доктор історичних наук України, голова Тернопільської асоціації релігієзнавців Ярослав Стоцький отримав відзнаку за серію наукових та науково-популярних книг з релігієзнавства, краєзнавства і поетичних збірок. Його поетичні твори, які стосуються і свят, які пов'язані, скажімо, з релігійним контекстом, тобто різдвяних свят, великодніх свят. Я так же саме, так, як і він виходить з села, і це мені близьке. Ще один лауреат – краєзнавець, колекціонер, кандидат економічних наук Михайло Тимошик. Нагороду він отримав за те, що торік ініціював звернення депутатів облради до Верховної Ради України відзначити 150-річчя Богдана Лепкого на державному рівні. За словами члена громадської ради Михайла Андрейчина, серед кандидатів на премію було 7 культурних та громадських діячів. Ми брали до уваги особливості індивідуальні творчого досягнення, чим відрізняється від подібних розробок, творів ця людина, що принципово нового вона вносить в нашу культуру. Мирослава Муквич, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.